Як добре! Що ж тут добре? Примета у нас така. Якщо перший хворий чоловік, то це на щастя. Як я рада! Я страшенно рада! Так? Так. Я теж радий. Страшенно. А що ж Аня несе хворий? Знаєте, лікарю, щось у боці колить. Серце. Серце ж все ж таке, вибачте, тут. Ой, серце, ми це ж проходили. Серце тут не години. Що ж вас болить? Ну, я думаю... Може, розкусив хто? Хто? А я не знаю, хто у вас тут є. Та ні, лікарю, у мене нікого немає. Так, звісно. А може? Так. А ви ж, може, це таке мене послухаєте? Так, напевно. Слухаю вас. Та ні, я мав на увазі фондендоскопу. Чим? Та у вас повинна штучка така бути з резиновими трубочками. То що ж вона у вас несить? Ой, напевно. Ой, у вас так щось цікаво тікає. Ті-ті. Лікарю, але ж болить у мене у боці. А що це може вас боліти? Ну, може печінка. Ой, печінка може. Хоча, знаєте, ми це проходили. Якщо справа, то це апендикс. Апендицит. Ой, я боюся, лікарю. Ой, бо цього не треба боятися. Це ми все під наркозиком виріжемо. Ви навіть цього і не почувствуєте. Та ні, я боюся, лікарю, що ви помиляєтесь. Бо апендицит у мене вирізаний давно вже. Так? А ну-ка, відкрийте мені рота. А. Ширик. А. Та як же вирізали, коли я його бачу? Ого. Апендицит. А ви не перепутали щас? Ширик. З гландами, наприклад. Ой, гланди. А де ж апендикс? Нижче, звідси не видно ж його. Шукай нижче. Знаєте, головне, якщо ви перекрили, все вам не так. Те вам не так. Давайте говоріть самі. Як будемо лікуватися? Ну, було би добре, щоб ви мені дали направлення на аналіз. О, направлення? Добре. Електронне діло. Писати хочу мій. Хворого жартуєте. Проходили, так? Да? Так, да, проходили. Ой, а я направлення забула. Потерпите до завтра? То потерплю ж, куди ж вас дім? Доктор, поставте. Ну, тоді я буду бігти, бо у мене ще скільки діл, скільки викликів, що це кошмар. Усім повинна допомогти. Уявляєте? І багато кого. Ужас, просто ужас. Дай їм Боже здоров'я. Хворого жартуєте, Бога немає. Але є лікар. Ви? Я. Лікар? Так. Тоді точно Бога немає. Лікаря.